ж повертаємося до резонансного. Ринок землі в Україні. Олексій Мушак нині до нас доєднується, він політик, експерт з питань земельної реформи. Рада хоче завершити земельну реформу. Нардепи розглянули 160 правок з понад 3000. Олексію, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На вашу думку... Мої вітання вам та всім нашим глядачам. На вашу думку, Олексію, коли все ж таки буде завершена ця земельна реформа? І в якому вигляді, які прогнози вона постане перед українцями? Чи це все буде тягнутися ще кілька років? Знаєте, земельна реформа, вона 30 років триває. І я думаю, що от поки ми з вами будемо жити, вона і буде тривати. Тому що земля для українця – це ж не просто там якась глина під ногами або багнюка під ногами. Це в чомусь для українця, це є такий сенс буття. Питання землі нерозривно зв'язано з нашою історією. Тому оскільки ми будемо жити, стільки земельна реформа буде тримати. Інше питання, що якби є якась переломна точка. І от ця переломна точка настане саме 1 липня цього року, тому що 27 мільйонів гектар землі, їх можна буде купити і продати. Що до цього було заборонено? Купити і продати ось ці гектари землі, про які ви говорите, зможуть безпосередньо можна українці... буде купити, але це не обов'язково, що вони будуть продані або куплені. Їх зможуть купити звичайні українці роздрібно маленькими ділянками. Чи про яких покупців йде мова? Давайте що було і що буде. Зараз можна купувати землю не сільгосподарського призначення, в принципі, без будь-яких обмежень. Під забудову, під інші речі, але якщо це земля сільгосподарська, то заборонено. Земельна реформа, яка була прийнята ще в минулому році, мала на собі наступний етап. Значить, на першому етапі 2,5 роки лише громадяни України зможуть купувати до 100 гектар землі. Зразу ж скажу, немає якби в Україні пропозицій, щоб в одному місці були куплені 100 гектар. Як правило, це будуть там по 4, по 5 гектарів землі якимись такими кучками. Це буде 2,5 роки, якби відбуватися такий перший етап земельної реформи. Далі дозволять юридичним особам, які засновані українцями, тобто якщо, ну, умовно кажучи, підприємства. Якщо українці об'єднаються, от вони можуть створити компанію, і ця компанія отримає право купувати до 10 тисяч гектар землі. І, як завжди, дискусійна історія під назвою «Іноземці». Тому що українці здебільшого і завжди боялися іноземців, які там купують щось в Україні, бо вважається, що вони там будуть обезземелювати селян або ще якісь речі робити. Ця велика кількість іноземних компаній, вона працює в Україні, нічого страшного там не відбулося, навпаки, якби, наприклад, там Метро або Макдональдс, або ще якісь компанії, це ж іноземні компанії, ну, купили вони тут землю, побудували завод або торговий центр, і нічого страшного не відбулося. Так от, іноземцям буде дозволено лише, коли буде національний референдум, який, очевидно, ніколи не дасть добро на те, щоб іноземці могли купити землю. Хоча, насправді, в цьому немає нічого поганого чи жахливого, тому що якщо компанія зареєстрована в Україні, платить податки в Україні, живе по українським законам, то чому Ахметову Коломойському можна купувати землю, а, наприклад, якомусь іноземному фонду не можна? Чому? Олексію, вашу думку, чи немає якогось штучного затягування розгляду ось цих правок і накидування цих правок безпідставного? Бо ж, ну, дійсно, 3000 правок. Чи вони всі виправдані? Давайте я поясню, що зараз приймається. Зараз приймаються так звані більш технічні закони 2194, 2195, назви їх. Вони там про дерегуляцію. Умовно кажучи, земельне законодавство України, воно було дуже сильно зарегульоване. І багата, велика кількість. Ну, всі, хто з землею стикався, знають, що це довгий такий процес. Ці закони покликані, якби, спростити цю процедуру, це раз. І ці закони покликані, ну, легалізувати остаточну передачу землі від державної власності до так званих об'єднаних територіальних громад. Ці громади, які по Україні постворювалися, і люди об'єдналися для того, щоб жити однією громадою, вони отримують повноцінне право на землю, яка знаходиться в їхніх так званих адміністративних межах. Оці закони, якби, вони на це направлені. Вся далі історія полягає в тому, що це там 4 мільйони гектар землі, і якщо в грошах, це, умовно кажучи, там 8-10 мільярдів доларів. Да?
це колосальна сума грошей. І там, де колосальна сума грошей, там завжди є великі дискусії, великі перепони, тому що хтось втратить, а хтось виграє. Хтось від того, що непрозора ситуація виграє зараз, а і програє від того, що вона стане більш прозорою або більш легкою. Тому ця вся історія, там 3000 правок, вони про боротьбу, насправді. Але мені здається, якби як попередні закони були прийняті, незважаючи на те, що там до них було 3000 чи 4000 правок, так і ці будуть прийняті. Якщо по фахово говорити, то там не потрібно стільки правок. Але оскільки земельне питання, воно завжди якби таке політизоване, то підміна йде поняття. Це технічні два закони, а їх подають, що це там боротьба за свободу чи боротьба проти там загарбання української землі. Ну, без цього українські політики не змогли би обійтися. Маю для вас ще питання. От з 1 липня принципово багато що зміниться, чи не зміниться взагалі з 1 липня для звичного українця, для звичного селянина? Давайте так. Не зміниться, бо насправді і зараз в селі можна купити землю. Так звана земля, яка йде для особистого господарства, то вона не є мораторною. Такої землі 5 мільйонів гектар по всій Україні, вона там купується, продається зараз безпроблемно. Але що з'явиться і які зміни відбудуться? Значить, перше, в Україні немає достатньо різних інструментів, куди вкладати гроші. От земля – це якраз для тих, хто там середній клас або навіть багаті люди, для них з'явиться інструмент інвестувати в землю. Тобто легально її купити, легально отримувати дохід від оренди і, умовно кажучи, перерозподілити добробут. Зараз хтось має багато грошей, але їх не використовує. Він купує землю, дає там, мовно кажучи, селянину якийсь стартовий капітал, а селянина ці гроші або йде там, відправляє сина вчитися, або купує собі якусь машину, або там докладує і купує собі квартиру, умовно кажучи. Тобто глобальних змін на першому етапі не буде, але незворотні зміни підуть в плані того, що буде куди гроші інвестувати, і ті селяни, які зараз живуть і хотіли би землю продати, але якби їм пропонують її продати задешево через різні тіньові схеми, вони отримують можливість заробити на цьому ну, якісь там справедливі гроші. От в цьому буде зміна. Але знову ж таки, на першому етапі дуже багато обмежень, тому не буде дуже висока ціна. Тобто вона буде там 1,5-2 тисячі доларів за гектар, хоча справжня вартість землі української набагато більше. Чекаємо вже останніх прийнятих змін і чекаємо хоч якоїсь конкретики, яка би була на користь українцям. Олексію, дякуємо, що доєдналися до нашої ефіру. Да, Олексій вам. Мушак, політик, експерт з питань земельної реформи, з нами був на прямому зв'язку, спілкувалися про ті зміни, які от-от вже настануть в Україні з 1 липня. Земельна реформа вже почне діяти так чи інакше. Чи принесе це користь звичному селянину чи ні? От поки достеменно невідомо, бо ж нині і досі не завершена ця реформа, яка була прийнята ще у 2019 році, закон про яку був прийнятий ще у 2019 році. І от дійсно, як сказав Олексій, дуже багато політиків, перепрошую за тавтологію, політизують це питання. І там, де можна було би обійтися технічним прийняттям, розводять якусь балаканину, тож не швидко нам чекати якихось дійсно разючих змін і дійсно підняття цін на землю, яку би можна було, в яку би можна було інвестувати потім і з якою можна було би заробляти селянину. Маю інформацію про замінування через несвіжі продукти. Копи заарештували 37-річного мужчину, який телефоном повідомив про вибухове знаряддя на автостоянці по вулиці Бочарова. Після затримання він розказав, що таким чином хотів звернути увагу на проблему несвіжих продуктів в сусідньому магазині. Тепер йому загрожує реальний термін за ґратами, тож таким жартувати не варто. Краще звернутися до відповідних органів, які контролюють свіжість продуктів. А от замінуванням автостоянки і повідомленням про вибухові пристрої там, ну, ви точно не заберете несвіжі продукти з магазинів. А от постраждати на кілька років за ґратами точно зможете. Також маю цікаві новини для вас. В Нідерландах
майстер зробив вперше тату за допомогою роборуки, підключеної до мережі 5G. Там художник Уес Томас зробив експериментальне татуювання за допомогою роборуки, підключеної до 5G, повідомляє Daily Mail. Акцію провели в рамках рекламної кампанії одного з мобільних операторів в цій країні, аби продемонструвати швидкість і надійність мережі. Чи погоджуєтесь ви, чи погодились би ви зробити татуювання роботом? Напевно, це безпечніше, ніж деякі татуювання, які роблять в підвалах і деінде. А і як ставитися до мережі 5G? Можете телефонувати нам до ефіру і виказувати свою думку, бо ж дуже багато є теорій навколо цієї мережі. Є дуже багато навіть повідомлень про теорії замови навколо 5G. А от, до речі, учора в обласній державній адміністрації проходив брифінг, де запевнили, що вже за 2 роки в найвіддаленіших селах Одеської області з'явиться ось цей такий бажаний швидкий інтернет. А це особливо важливо, коли в нас з вами в школах все вводять і вводять дедалі частіше дистанційне навчання через обмеження, пов'язані з ковідом. І нині ж маємо ріст захворюваності на ковід і таку так звану третю хвилю пандемії у світі. Тож маємо і такі чутки про повний локдаун в Україні. Поки що це тільки на рівні чуток. Офіційної інформації з достеменних джерел немає. Тож, поки панікувати нічого, а от якісний швидкий інтернет, якщо все ж таки буде введений локдаун, не завадить у найвіддаленіших селах Одещини. Як повідомили, власне, в обласній державній адміністрації, що у всіх об'єднаних територіальних громадах є інтернет, та не у всіх селах є інтернет. Ось таку інформацію маємо. І повідомляли також про користування Дією, там розширять список функцій. Чи маєте ви цей державний застосунок, який планують, власне, ввести, за допомогою якого планують абсолютно зняти з обігу будь-які паперові документи, і усі документи у вас будуть у смартфоні. Як ви ставитеся до такого нововведення? Чи готові дістати з сейфів усі свої папери, завірені нотаріусом або державними органами, і перемістити їх у свій телефон? Цікаво почути вашу думку, тож можете телефонувати до нашого ефіру і повідомляти, що думаєте з цього приводу.